Марта Пашківська із Борщева під впливом свого нареченого співпрацювала з ОУН. Виконувала завдання краєвого проводу, обслуговувала зв'язки головного командира УПА Романа Шухевича. У 1945-му закінчила Львівську фельдшерсько-акушерську школу. Доставляла вакцину проти висипного тифу для підпільників у Карпатах, утримувала конспіративну квартиру Романа Шухевича. А ще писала пісні. Із найвідоміших – повстанське танго. Її сліди загубились на рубежі 50-х. Залишились лише музика і пам'ять. Про драматичний шлях вірної зв'язкової Марти Пашківської у телевізійній новелі циклу «Жива УПА Тернопільщина» на каналі ТВ4.